Чому у сусідній Польщі навіть невеликі міста і села чисті та охайні? Як вдається полякам не їхати за затишком за кордон, а створювати його навколо себе та ще й ділитись цим досвідом із сусідами? Про це дізнались українські журналісти під час візиту до Вармінсько-Мазурського воєводства. Кошти Україні на освітлення вулиць, сортування сміття чи сонячні батареї для дитсадка виділяють із фондів Євросоюзу в рамках українсько-польських проєктів розвитку територій. Так співпрацюють, наприклад, Костопіль Рівненської області та Добре місто, що на півночі Польщі. Співпраця з Костополем триває 10 років. І не лише з представниками місцевої влади, а й з лісівниками, мисливцями, в сфері культури тощо. За кошти Євросоюзу в Костополі, наприклад, зробили сучасне освітлення вулиць і не тільки. Це стало можливим, бо в Польщі діє чимало громадських організацій. Одна з них – Вармінський закуток. Пише проекти і виграє гранти європейських фондів. Частину цих коштів надають українським партнерам. Окрім того, поляки діляться досвідом, як писати проекти, як активізувати жителів громади. Бо люди самі мають вирішувати, що і як потрібно зробити, щоб їхній населений пункт став більш привабливий як для самих жителів, так і для гостей. Наша гміна, тобто об'єднана громада, це 16 тисяч жителів. Місцеву казну поповнюють податки за нерухомість, за землю, за виробничу діяльність. Всі податки залишаються тут, але їх не вистачає, щоб самостійно фінансово утримуватися. Тому держава також дає дотації та субвенції, зокрема на освіту. Але і ці гроші повністю не покривають видатки. Тому маємо велику вигоду від співпраці з європейськими фондами. Саме завдяки європейським коштам напівзруйновані будівлі в центрі Доброго міста перетворили на туристичну принаду. Тепер це музей під відкритим небом. Тут відтворили майстерні кравця, перукаря, чоботаря, пекаря і фотографа. Такими ці кімнати були рівно 100 років тому. Після війни їхніх власників примусово виселили до Німеччини. Тривалий час приміщення були в занедбаному стані. Нині це туристична принада, і жителі міста заробляють на власній історії. Кошти з європейських фондів можуть отримувати і костели. Наприклад, у сусідньому Глотові, де проживає менше ніж 500 осіб, на будівельні роботи в костьолі вже отримали мільйони злотих. Родзинкою для туристів у Доброму місті також є один з найстаріших і найбільших костелів в армії. Це базиліка Найсвятішого Спасителя і всіх святих, пам'ятка архітектури 14 століття, свідок драматичної минувшини в армії. Це був не лише сакральний об'єкт, а й оборонна споруда, яку не раз знищували через бойові дії. Тут є найбільший і найкрасивіший вівтар в армії, мощі святих, перших років християнства, барокові реліквії, кришталеві склепіння. Тут зберегли безцінні літературні пам'ятки, такі як Атлас Птолемея. Тут зупинявся Наполеон із військом, коли йшли на Прусію, а потім на Росію. Також у Доброму місті діє греко-католицький костел Святого Миколи Чудотворця. Голова міської ланки Ольштинського відділу об'єднання українців у Польщі Михайло Зубацький розповідає, що цей старовинний храм є духовним центром української громади. Тут, зокрема, збирають кошти на лікування бійців АТО. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини.